Шановні жителі та гості нашої громади, ось і підходить до завершення 2021 рік. Рік нелегкий, але визначальний і вирішальний для нашої громади. Ми мали значні здобутки в різних галузях нашого господарювання. Наші дітки займали призові місця, наші творчі колективи відзначалися подяками, почесними грамотами не тільки на рівні області, а й на рівні держави. Хотів би подякувати нашим медикам, нашим вчителям, нашим працівникам житлово-комунальної сфери за ту наполегливу працю, за ті досягнення, за той комфорт, який вони доставляли жителям нашої громади. Низький уклін вам. Напередодні Різдва Христового я хотів би, щоб, сидячи за столом, кожна родина згадала воїнів нашої держави, які поклали своє життя за незалежність і суверенітет. Від імені всього депутатського корпусу, від старост і від себе особисто, я хотів побажати, щоб 2022 рік був звершальним, був в розвитку. Я хотів би, щоб в кожній родині панував добробут, панував мир, панувала злагода. Щоб всі ми об'єдналися навколо одної ідеї – розвитку та становлення нашої громади. Я впевнений і вірю в те, що в нас вийде це. Ті плани, які ми намітили, вони обов'язково будуть реалізовані. Щастя, добра і миру! З Новим роком! З Різдвом Христовим!